Замість серіалів «Допомога військовим» Комітет Верховної Ради збільшив видатки на підтримку українських захисників у бюджеті на 2024 рік. Зокрема, парламентарі затвердили правки про перенаправлення понад мільярда гривень на протезування та підтримку військових, а також інших громадян. Ці кошти передбачалися для виробництва серіалів та реконструкцію музею Голодомору. Яких ще змін зазнав бюджет 2024, коли чекати на його ухвалення, про це поговоримо далі з головою Комітету Верховної Ради з питань бюджету Роксоланою Підласою. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Роксолано, я вас вітаю. Доброго дня. Пані Роксолана, розкажіть, будь ласка, наскільки змінився головний кошторис країни на наступний рік після заключного засідання комітету з цього питання? Чи можна взагалі назвати цей бюджет оборонним і яка його частина загалом буде витрачена на військові потреби? Безперечно, ми не змінювали основні принципи, які були закладені урядом в цей проект, тому що ми вважаємо, що він відповідає, власне, реаліям сучасності. Більш ніж 50% надходжень або усі надходження, які ми будемо заробляти всередині країни, які будуть сплачувати платники податків наші і які ми будемо запозичати на внутрішньому ринку через облігації внутрішньодержавної позики, всі вони будуть спрямовуватись на потреби оборони. Другий пріоритет після оборони в нас традиційно соціальні видатки. Ми будемо збільшувати і підтримку незахищених верств населення, і вдвічі збільшуються видатки на підтримку та реабілітацію ветеранів українсько-російської війни. І ось, власне, в комітеті було, ви правильно розповіли це на початку, було прийнято рішення спрямувати кошти з будівництва музею Голодомору на потреби протезування військовослужбовців. І так само є доручення уряду розглянути можливість скорочення видатків на виробництво культурного продукту. Це можуть бути і серіали, і якісь фільми, також на реабілітацію військовослужбовців. Ми розуміємо, що, можливо, не всю суму потрібно забрати, тому що все ж таки російська пропаганда продовжує працювати. Російська пропаганда знімає пропагандистські фільми про події в Бучі, про події в Маріуполі, і український кінематограф повинен також створювати фільми про новітню історію України. Але, звісно, коли мова заходить про розважальні продукти і серіали, і фільми, то ми вважаємо, що від цього можна поки що відмовитися і спрямувати ці кошти на реабілітацію військовослужбовців. Пані Роксолана, а от наповнювати бюджет планують, зокрема, і за допомогою банківського сектора шляхом збільшення податків на прибуток фінустанов. А наскільки? Мова йде про законопроект, який ще не проголосований. Наш комітет з питань податкової та митної політики розглянув можливість збільшити податок на прибуток для банків, для того, щоб ось цей надприбуток, який зараз генерується в банках, ми розуміємо, що в них велика ліквідність, щоб вони також трошки спрямовували в загальний фонд державного бюджету на підтримку обороноздатності країни. Мова йде про те, що ми можемо залучити близько 10 мільярдів гривень на рік. Але для цього потрібно ще проголосувати в двох читаннях проект закону про оподаткування банків. Цього тижня, можливо, ми його проголосуємо вже в першому читанні, залежить від того, скільки часу піде на розгляд поправок до державного бюджету. Ви зазначили, що соціальна сфера – це теж пріоритет для Верховної Ради. А от щодо мінімальної зарплати, чи закладено її збільшення на наступний рік? Так, вона буде двічі збільшуватись в наступному році. Спочатку до 7100 гривень, а потім до 8000 гривень. Ну, і тут про мінімальну зарплату потрібно говорити. Ми завжди це говорили на ефірах, але вона давно не збільшувалася. І потрібно повторити, що фактично це правило, яке встановлює держава для усіх організацій в країні, будь-якої форми власності, і приватних установ, і державних установ, що людина, яка працює на повну ставку, не може отримувати менше, ніж мінімальну зарплату. В даному випадку зараз це 6700, пізніше буде 7100. Ми її підвищуємо, тому що розуміємо, що зараз вже фактичний прожитковий мінімум, він перевищує 6000 гривень. І ми не можемо змушувати людей працювати за кошти, які навіть не дозволяють забезпечити їхні мінімальні потреби. А розкажіть, будь ласка, от які ще зміни внесені до держбюджету? На що, наприклад, от видатки збільшать, а на що навпаки уріжуть? Ми намагалися працювати в рамках концепції та тих доходів і видатків, які нам подав уряд, тому що ми вважаємо їх достатньо збалансованими і виваженими, тому якихось глобальних змін чи глобальних перерозподілів в межах пріоритетів, які заклав уряд, не буде. Тобто, якщо говорити про видатки за розміром, то найбільше видатків на потреби оборони, після цього йде потреби соціальної сфери, потім охорона здоров'я та освіта. Ми внесли деякі корективи щодо того, наприклад, як будуть державні органи різні державні органи жити в наступному році. Ми вважаємо, що капітальних видатків, тобто видатків на будівництво і ремонти взагалі не має бути в державному бюджеті, тому на 1,5 мільярда гривень ми кажемо уряду, що вони мають скоротити так звані капітальні видатки в органах державної влади, починаючи від ремонтів та відновлення судів і завершуючи ремонтами різними в державній прокуратурі або навіть в Національному агентстві запобігання корупції. Незважаючи на те, що ми вважаємо, що антикорупційна інфраструктура, вона дуже важлива для України, але я думаю, що вони можуть зараз попрацювати і в своїх старих кабінетах, і старих будівлях, і не витрачати кошти, які ми можемо витратити на лікування, на реабілітацію, на підтримку внутрішніх переселенців, на якісь ось такі непріоритетні потреби, як, наприклад, благоустрій території або будівництво фасадів. Пані Роксолана, депутати запропонують розглянути уряду 60 додаткових питань, які допоможуть додатково збільшити дохідну частину держбюджету. Не прошу вас зараз говорити про всі 60 от цих от пунктів, але які б ви найголовніші могли б виділити? Тут потрібно говорити, що висновки Верховної Ради діляться на дві частини. Перша частина обов'язкова, ось те, що я говорила про скорочення капітальних видатків, це обов'язкова частина. Тобто уряд не має варіантів не виконати її. А також є частина рекомендаційна, коли ми говоримо уряду, що потрібно ще раз подумати, перерахувати. В першу чергу ми говоримо про надходження від рентних платежів на видобуток газу. Ми вважаємо, що вони є занижені в проєкті державного бюджету на 2023 рік. Також ми вважаємо, що занижені є надходження від податку на прибуток юридичних осіб, тобто фактично від бізнесу, тому що вже навіть Міжнародний валютний фонд покращив прогноз зростання економіки України в 2023 і 2024 роках. Це означає, що бізнес буде працювати більше і краще, тобто більше підприємців зможуть працювати, перевідкритися, перелокуватися з зон, в яких вони не могли працювати, до більш безпечних частин країни і генерувати прибуток, і відповідно платити більшу частину податків. Тому це уряд, ми рекомендуємо уряду переглянути цю частину також. Ну і, звісно, податок від банків, який ми вже раніше з вами обговорили. Якщо цей законопроект буде прийнятий хоча б в першому читанні, то уряду потрібно буде внести його у доходи державного бюджету. Пані Роксолано, не можу вас не спитати. Питання, яке завжди цікавить всіх журналістів. Коли депутати ухвалять кошторис у першому читанні? На цьому тижні. Я не можу більш детально розкривати дату з міркувань безпеки, але я думаю, що вже скоро всі побачать новини про ухвалення в першому читанні, і ми будемо планувати ухвалити його в другому читанні до 10 листопада, і сподіваємося, що це буде наш новий парламентський рекорд по найбільш ранньому ухваленню державного бюджету за всю історію України. Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую. Я нагадаю, це була Роксолана Підласа, голова Комітету Верховної Ради з питань бюджету.